весь Голлівуд збирався на Оскар, один актор сів у літак і просто пролетів в Україну. Шон Пенн. Червона доріжка, овації, нагороди – все це відбувалося без нього. Бо саме в цей час він був зовсім в іншому місці, поруч з бійцями 157-ї бригади. Живе спілкування, рукостискання і розмови. Без камер з Голлівуду, без пафосу і без промов про підтримку з безпечної відстані. І це вже не перший його приїзд. Але саме ця історія розійшлася особливо гучно, бо контраст надто очевидний. Там фраки, шампанське, промови про важливість мистецтва. Тут позиція, бійці і людина, яка просто приїхала. Голлівуд вміє гарно говорити про підтримку. Шон Пенн вміє просто приїжджати. Напишіть у коментарях, чи знаєте ви ще когось із світових зірок, хто робить щось подібне. Бо таких людей варто знати на ім'я. Живану рута не шукай вечорами. Ти у мене єдина. Тільки ти. Повір. Ти признайся мені,